Наші кореспонденти і надалі залишаються на прикарпатських євромайданах. Їх репортажів ми очікуємо у наступних випусках. А зараз переходимо до інших тем. У зв'язку із реорганізацією Державної податкової служби України та Державної митної служби України й утворення Міністерства доходів і зборів України та його територіальних органів створене слідче управління фінансових розслідувань. Головними пріоритетами в роботі слідчих підрозділів Міндоходів залишається незмінними. Це забезпечення економічної безпеки держави, наповнення державного бюджету та підвищення добробуту суспільства. Слід зазначити, що слідчий підрозділ Міндоходів в області, як і всі інші правоохоронні органи, вже упродовж року діє в умовах нового Кримінально-процесуального кодексу України. За цей короткий термін вжито усіх дієвих заходів щодо створення умов для справедливого загального кримінального судочинства, посилення гарантій захисту прав і свобод громадян. Оскільки Кримінально-процесуальним кодексом України інститут дізнання виключений, левова частка прийняття всіх процесуальних рішень лягла саме на слідчих. В зв'язку з чим навантаження на одного слідчого лягло в рази. За наслідками проведення такої роботи впродовж січня-листопада 2013 року до єдиного реєстру досудових розслідувань за матеріалами правоохоронних органів, заявами громадян та повідомленнями юридичних осіб, слідчого управління фінансових розслідувань внесено 233 відомості про вчинення кримінальних правопорушень.